знати це, гранатомети у нас є, вогнемет, придатки. Сподобалося. Це дуже гарна практика, бо якщо, не дай Боже, це трапиться справді, ми будемо готові до цього і не будемо панікувати, сподіваюся. Усі інтерв'ю і коментарі будуть надані. Шановні колеги, я прошу вас. Абсолютно всі чітко розуміють алгоритм необхідних дій в разі подібних ситуацій. І ви навіть можете дізнатися, чим відрізняються вибухотехніки та піротехніки. Як ви думаєте, скільки тут поміститься вибухової речовини? Вибухівки там будь-якої. Тобто я думаю, тут десь кілограм поміститься, правда? Тобто кілограм це дуже багато. Ви бачили, яка сила вибуху може бути, наскільки вона небезпечна. Вибухонебезпечних предметів загинуло 44 дитини та поранено 147. Це гранатомети у нас є, вогнемет, придатки. Не закриваємо очі на те, що відбувається сьогодні навколо нас, але ж робимо все для того, щоб не створити паніку, не посіяти в дитячих, особливо в дитячих душах, страх. Бо це найгірше, що може статися. У нас тренування при замінуванні школи. Ми тренуємося, як виходити правильно зі школи і що робити при таких ситуаціях. В інформаційному просторі говорять про різну небезпеку. Ви особисто, як діти, ви не переймаєтеся цим, не переживаєте за те, що може бути? Ну, взагалі, є трохи переживань, але все-таки ми натреновані і нам вже доповіли, як правильно себе поводити, тому не так страшно. Не будемо панікувати, сподіваюся. Ми заходимо, дивимося об'єкт. Усі інтерв'ю і коментарі будуть надані. Давайте, може, переклеїмо.